Свою історію Артем розповів нашій Юлії Бабак уже у безпеці у Кропивницькому. Могили прикриті шифером, зверху хрест та іграшка. Так ховали знайомих та сусідів, які не пережили черговий авіаналіт. 12 марта утром ми проходили вдоль приближаючих домів. И как только мы завернули за угол, мы услышали большой такой взрыв, нас подняло взрывной волной. И спустя время мы понимаем, что это был авиаудар. Мы заворачиваем за угол, мы видим, что под завалами дети, люди, мы начинаем их раскапывать. 27-річний Артем выехал зі зруйнованого Маріуполя наприкінці березня. Говорить, уже тоді рашисты почали такі поховання нищити. Орки танками проезжают по этим могилам, выкапывают людей, то есть полностью убирают доказательства того, что они к этому как-то привязаны. Артем с дружиною и 5-річною донькою в Маріуполі просиділи місяць під обстрілами. Ховалися в бомбосховищі власного бізнес-центру, допоки і його не розбомбили. Тож вирішили вибиратися, але на першому ж посту потрапили під обстріли. Моєго дитину спасли туфлі. Туфлі, які лежали ззаді на стеклі, пуля попала в туфлю. А мене как бы ранило, от у мене є шрам пулі, яка влетіла і вилетіла. Тоді довелося вертатися, через волонтерів шукали інші шляхи. Деньги вже були, ніякої ролі не грали, совершенно. Благо, что у меня были свои продуктовые магазины, у меня был запас сигарет, и вот сигареты стали валютой. Валютой для того, чтобы поменять на еду, поменять на воду, поменять на медикаменты. И, наверное, благодаря и сигаретам, наверное, выжили. І вибралися. В Маріуполі Артем втратив житло і бізнес. Мав пекарню і кілька магазинів. Наразі його родина в безпеці. Чоловік у Кропивницькому планує новий бізнес. Але щиро чекають миті, коли повернуться в рідне місто. Можна розбомбити здання. Можна побити наше населення. Але Маріуполь, він завжди буде живий. Поки живий маріупольць, він буде живий. Маріуполь – це Україна. Юлія Бабак, Артур Переханян. Марафон. Єдині новини.